Сучасний затишний офіс у центрі міста. Привітні, а головне – висококваліфіковані фахівці та тисячі позитивно вирішених питань. Влучніше про громадську приймальню громадського діяча Сергія Коровченка і не скажеш. Тут ось уже четвертий рік прилучани та гості міста мають змогу отримати правову допомогу та безкоштовну юридичну консультацію з різного роду питань. Головна мета функціонування громадської приймальні – щоб кожна людина розуміла свої права і обов'язки, а також міру відповідальності у разі їхньої порушення. Таким чином, правова освіта населення нашої держави є досить важливим аспектом як для самої людини, так і для держави в цілому. Юрист за освітою Ірина Черкес зізнається, звернень громадян дуже багато. Лише за останні кілька місяців звернулася понад 121 особа. Звертались вони на особистих прийомах і в телефонному режимі. Основними питаннями, звичайно ж, були юридичні, а саме це застосування норм чинного законодавства України на практиці, в їхньому особистому житті, в господарській діяльності, в трудовій. За весь період функціонування громадської приймальні Сергія Коровченка правову допомогу отримали тисячі громадян. Питання, з якими звертаються люди, різні. Серед найпопулярніших – пенсійне забезпечення, безпосередньо порядок призначення пенсій, порядок перерахунку відповідних платежів – це соціальна допомога, допомога забезпечення малозабезпеченим сім'ям, допомога багатодітним родинам, допомога одиноким матерям. Досить актуальним питанням є житлові субсидії на сьогоднішній день. Кожного року змінюється порядок та умови їхнього призначення. Саме з цих питань звертаються люди. Актуальним також є питання земельного законодавства. Також люди звертаються за кредитними зобов'язаннями. У сімейних правовідносинах – це аліменти, розлучення, позбавлення батьківських прав, отримання цього статусу у випадку його відсутності. Звертаються люди за спадковими правами. Особливо актуальними є ті справи, в яких пропущено вже термін реалізації права на спадщину. Рідше звертаються люди за роз'ясненням кримінального законодавства. Крім того, у числі актуальних питань – тарифи, порядок нарахування та в деяких випадках – неспроможність сплати житлово-комунальних послуг. Так врегульовувати проблему з боржниками довелось члену правління ОСББ «Наш дім» будинку номер 99 по вулиці 1 травня Любові Мунтян. Почалися багато боржників у нас, почалися неплатежі. Самим першим питанням ми зверталися до юриста. Дуже їй вдячні, дуже високої кваліфікації людина. І, крім того, вона дуже така порядна, щира, яка так хотіла нам дуже чесно допомогти. І ми виграли дійсно суд, і дійсно почалися, цей неплательщик, він заплатив усю суму, бо ми ж суд виграли, а для других це була наука. Крім того, мешканці цього будинку неодноразово звертались до громадського діяча Сергія Коровченка з проханням допомогти з благоустроєм. Ми до нього теж скільки зверталися за фарбою, за оцим матеріалом для побілки, він нам давав тоді доски для того, щоб лавочки відремонтувати, зробили нам гойдалку, там і майданчик відремонтували. Воно це для нас це велика дуже допомога. І зараз ми знову до них звертаємося, тому що вже трошки пройшов час і тепер знову треба пофарбувати нам. Теж вони нам виділили фарбу, дуже вдячні. Просто ця приймальня, вона така для людей, якби потрібна дуже річ. А от прилучанці Юлія Лінєвич вперше знадобилась професійна правова допомога 4 роки тому. Зізнається, не знає, як би впоралась із непростою життєвою ситуацією самотужки. Чоловік покинув з дитиною, тому мені потрібна була юридична допомога для того, щоб розлучитися з ним та подати на аліменти. Але коштів на це не було. Я почула від людей, що є така приймальня Сергія Коровченка, і що можна звернутися за юридичною допомогою, і це все безкоштовно. Я зателефонувала. Мене спочатку проконсультували, назначили мені час, я прийшла з документами, з усіма, і мені допомогли у вирішенні всіх моїх питань. Я сюди ще буду звертатись, в мене ще є питання. Я дуже вдячна Ірині, юристу приймальні, і Сергію Коровченку за те, що для людей зроблена така саме допомога. І саме для тих людей, в яких
Не завжди вистачає коштів для того, щоб звернутися за юридичною допомогою. Серед задоволених осіб, що скористалися послугами громадської приймальні Сергія Коровченка і прилучанка Жанна Хандабоких. Як і більшість громадян, жінка після першого звернення стала постійним клієнтом. Дізналася від знайомих про цю приймальню, дуже порекомендували, що тут допомагають дійсно людям безкоштовно. Зверталася неодноразово за різними питаннями особистого характеру, завжди допомагали, було приємно спілкуватися, дійсно професійно допомогли. Дуже вдячна Коровченку Сергію за те, що він створив цю приймальню, що в нас є можливість куди звернутися за безкоштовною професійною допомогою юристів. Загалом підтримка громадського діяча Сергія Коровченка помітна та відчутна, зізнаються прилучани. Зокрема, прихожани собору Різдва Пресвятої Богородиці вдячні за відродження храму. Дуже вдячні Коровченку Сергію за те, що він нам надав матеріальну допомогу для ремонту церкви і віддав людей, і відремонтували, і ми зараз ходимо в охайну, гарну українську православну церкву, яка єдина в місті, і ніхто чомусь не виділяв гроші, а тільки ця людина змогла виділити кошти. Щодо громадської приймальні Сергія Коровченка, її двері відчинені за адресою Вокзальна, 23, з понеділка по п'ятницю, з 9 до 18 години.